рівняє струнку, далі все озброєні, бронежилети, каски, навчальна зброя. Сіли в спецавто, колона правоохоронців рушила на місце проведення планових тактичних навчань. Більше сотні працівників ГУНП з усієї області відшліфовували професійні навички. Це навчання комплексні, багато цікавого, багато нового, багато всього, що треба для нас, для роботи, для співпраці, для колективу. Поліцейські відпрацювали тактику дій в нестандартних ситуаціях. Учасників поділили на підгрупи, чекали їх і практичні завдання. Зокрема, навчались надавати першу медичну допомогу. Освоювали навики порятунку людей з вогню. Хлопці справляються на відмінно, проходять навчання. Щось знають, щось не знають, іншого навчають. Тому такі навчання практично необхідно проводити чим частіше. Дає можливість злагодити повністю всі підрозділи, дає можливість показати і відпрацювати всі навики. Відпрацювали поліцейські тактику дій під час затримання злочинців. Там так само переставляєш пістолет, права на коло лівої і робиш тут. Потім йому даєш команду. Ліву руку назад! Ліву руку назад! Після практичних навчань на учасників чекало відпрацювання відповідно до оперативного плану «Хвиля». Поліцейські вдосконалювали навики злагоджених дій, які необхідні для успішного виконання оперативно-службових завдань в умовах ускладненої оперативної обстановки та масових заворушень. Як поліцейські нашого краю, так і поліцейські всієї країни, їхній головний обов'язок – це захист прав і свобод громадянина. Тому наші навчання ні в коєму разі не націлені на розгін яких-то демонстрацій або мирних акцій. Ми навчаємося, тому що ми маємо навчатися, маємо вдосконалювати свої навики. А взагалі-то люди завжди мають право вийти на мітинг, а працівники поліції забезпечити правопорядок. Подібні навчання проводилися планово. Учасниками були представники різних відділів ГУНП – від поліцейських охорони до Нацгвардії. Метою завдань ставилося, щоб підрозділи Національної гвардії, підрозділи патрульної поліції ввійшли в взаємодію, щоб під час у разі дій ми могли виконувати одну задачу. Як результат, нові знання та вдосконалення дій в системі єдиної дислокації. До слова, підготовку поліцейських Закарпаття керівники оцінили на добре.